Вітаю вас. Продовжується ранок на телеканалі АТР. У студії працює Олександра Сенько. Говоримо про найцікавіші події в Україні і світі. Однією з таких подій – це старт в Україні показу документальної стрічки «Міф». Це історія українця Василя Сліпака, оперного співака, волонтера, учасника Революції Гідності, який покинув французьку оперну сцену і повернувся в Україну, щоб стати рядовим бійцем ЗСУ і захищати, власне, кордони і незалежність України. Фільм створили режисери Леонід Кантер та Іван Ясній, відомі за стрічками «Добровольці Божої чоти» та «Війна за свій рахунок». Зараз у нас є можливість скайпом поспілкуватись з режисерами. Доброго ранку вам. Власне кажучи, панове, що ви робите в Італії? У Римі? У нас тут відбулося 3 покази в Італії. Доброго ранку. Був показ в Мілані, був в Бреші, і ось позавчора показували в Римі, а вчора гуляли ще вулицями цього прекрасного міста. Як реагують італійські глядачі на, власне, фільм про українського героя? Та, власне, всі реагують дуже, насправді всі сміються, а потім плачуть. Ну, тобто, це не дуже важливо, насправді, чи це українці, чи не українці. Ми робили такий фільм, і під час роботи над цим фільмом цілий час про це думали, чи це буде зрозуміло за 30 років, скажімо. І чи це буде зрозуміло фінам, французам, китайцям, ну і, власне, ось італійцям, наприклад. І якщо були такі епізоди або такі кадри, які були незрозумілими, то ми від них відмовлялися відразу. Я думаю, саме це є причиною того, що хто би зараз не подивився цей фільм, він сприймає цю історію як особисту. Як ви познайомились зі своїм героєм? Як ви про нього дізнались, про Василя Сліпака? І це для нас був найбільшим шоком. Тобто, певне знайомство з Василем Сліпаком якраз відбулося тоді, коли почало такий шоком для нас всіх був його смерть. І тоді ми дізналися дійсно, що був великий він оперним співаком, що він мав унікальний голос, що він на піку своєї слави там в Франції все залишив, поїхав на фронт і там загинув. У вашому фільмі досить багато архівного відео з з оперних вистав. От як ви його збирали? Ну, так сталося, що одним з головних викликів в нашій роботі цього разу це було зібрати живого персонажа, хоча роботи почалися над фільмом лише після того, як він загинув. Ось, тому ми оголосили в інтернеті, що просимо всіх, в кого є бодай якісь фрагменти з його життя, скажімо, з телефонів чи з компакт VHS-камер чи будь-чого. І нам почали надсилати це відео з усього світу, оскільки Василь, він був такою людиною світу, він знав 9 мов, він дуже багато подорожував від самого маличку. І також був знаменитим від маличку. Тому, скажімо, зберіглися чудові архівні кадри з львівського телебачення, коли він ще маленький виступає на сцені. І, ну, зрештою, ось із таких клаптиків, із таких фрагментів нам вдалося відтворити живого Василя Сліпака. І, власне, це було нашою задачею. Ми не хотіли, щоб це був фільм-спогад. Хотіли, щоб це був живий Василь. Скажіть, у вас є у вашому фільмі присутні відео, власне, з місця бойових дій. Як ви його отримали? Багато відео на фронті ми знімали самі, але архівні відео, там були різні історії, скажімо, нам надавали бійці, і була така історія, коли ми лише вирушали на фронт і по телефону контактували з бійцями і домовлялися. З таким Влад Казарін з позивним «Розписний». Він сказав, що в нього є відео останнього бою Василя Сліпака, його, власне, евакуація. І ми домовилися, що він нам надасть це відео. І коли приїхали на фронт, розпитали, де ж Влад, де «Розписний», побратими кажуть, він вчора загинув. Але відео його побратими нам передали, він їх попередив, що приїдуть режисери, ось планую їм дати відео. Але і сам Влад також є одним з героїв, він є також в нашому фільмі. Фрагмент. Ну, але, на жаль, з нашого фільму вже в 4 немає живих бійців. Війна триває, насправді. Не треба думати, що все скінчилося. Війна триває. Як родина та друзі відреагували на фільм? Ну, було таке, що ми... погоджувались давати інтерв'ю, можливо, хтось відмовлявся.
Ну, найбільше нам в чому допоміг, це допоміг Орест, рідний брат Василя. Орест Сліпак, рідний брат, старший брат. Ось. І, власне, він, через нього ми мали оцей контакт з його близькими друзями у Франції, в Україні. І він найбільше нам допомагав. Правда, була така ситуація, коли ми захотіли відзняти його батьків і поїхали у Львів, а це прийшло буквально там десь 1,5 місяці після смерті Василя. Ось. І коли ми приїхали їх знімати, ми вже зустрілися, пішли до церкви, вони ставили свічечки, ми побачили, що це неможливо буде з ними спілкуватися. Ну, тому що у них це насправді така ще гаряча, пекуча рана, і інтерв'ю з ними не мало би ніякого сенсу. Але коли вони прийшли на показ, ця зустріч, я думаю, от Орест сказав також, що фільм вийшов правдивим. Тобто для нас було важливо, бо ми Василя не знали при житті. І для нас було важливим дуже його відгук. І, власне, те, що він нам, його довіра, що він нам довірив світ свого брата. І дуже допоміг, познайомив з усіма людьми ключовими в його житті. А батьки, коли прийшли на показ, це взагалі був такий дуже трепетний момент. Для нас самих, тому що ми відчували, що батьки в залі сидять, і це було любові. Мати. Як відреагувала матір на... Якщо ці глядачі ніколи в житті не знали Василя, їхня там душа всередині, як в пральній машинці, отакого перемивається, то зрозуміло, що батькам це також було дуже пекуче і боляче, але ми хотіли і прагнули зробити не сумний фільм, а світлий фільм, оскільки наш герой Василь, він був дуже веселою людиною, просто дуже життєрадісною, дуже енергійною. І в цьому фільмі є багато веселих епізодів, багато кумедних епізодів. Там є можливість послухати історію його друзів про те, які витівки він робив. Власне, вам вдалося зробити світлу історію, досить трагічну, драматичну долю людини, подати зі світлого і легкого боку. Скажіть, будь ласка, чому до фільму була долучена власне анімація і власне ця казка про Джельсоміно? Треба тепер пояснити, що це в нас тут позаду. Ми зараз знаходимося в Італії, але в кожній патріотичній родині зараз, власне, в кожній родині, котрій не байдуже, що таке Україна, зараз ось такий календар висить. Це календар, який намалював Юрій Журавель, український аніматор, лідер гурту «Атвінта», і він є таким просвітником також. Він розказує про видатних українців в дуже простий, зрозумілий спосіб. І ось коли ми задумали зробити ці дві паралельні лінії, правильно? Тобто лінію Джельсоміно, хлопчика-співака, який потрапив в країну брехунів, де правив король-пірат, який все загарбав разом зі своїми поплічниками і змусив всіх людей брехати. А хлопчик Джельсоміно зруйнував в'язницю, випустив тих всіх людей своїм голосом і звільнив країну від короля-брехуна. Дещо нагадує, переплітається з якимись нашими реаліями. Але головне, що спосіб подачі анімаційний, він дуже доступний не лише для дорослих, а й для дітей. Ось, подивіться, оце такі карикатурки, ось, розумієте, ось Василь Сліпак, наприклад, тут знаходиться, тобто це також в цьому календарі, там Сковорода, ще хтось. От такий дитячий спосіб подачі дозволив цьому фільму, що він не має вікового обмеження. Тобто зараз його дивляться і діти, і дорослі, і Малкович як сказав, що це документальний фільм, єдиний, який буде цікавий дітям, власне. Ну і для західних глядачів в такий спосіб, коли в нас, наприклад, починається тема революції, ми передаємо через якісь мультиплікаційні такі приклади, наприклад, того ж самого короля Брехуна. Пірата, так. А це в нас Янукович, і стає більше якось так просто пояснити, що в нашій країні відбувалося в цей час. Ну, я би ширше сказав, що насправді королів-брехунів в нас багато, тобто вони ж приходять і уходять, тобто... Повертаючись все ж таки до виробничого процесу, яким чином, хто і як допомагав вам з фінансуванням проєкту? Тому що ви знімали у кількох країнах у досить складних умовах. Так, це насправді була унікальна історія саме з цим пов'язана, тому що коли ми починали роботу, ми з Іваном так би гребли вдвох на веслах, один гребе, другий штовхає. Кожна з наших робіт це є такий певний на початках, певний наш особистий внесок. Ми кожен фільм починали за свій кошт, а вже в процесі, коли ми вже втягувалися в якісь роботи, це вже були долучали кошти. Ну, власне, добровольців нам вдалося завершити власним коштом. А ось на цьому фільмі ми працювали 17 місяців, і на якомусь етапі ми зрозуміли, що все, ми більше не зможемо самі, нам потрібна допомога дуже багатьох фахівців.
тому що відео зняти на телефони, щоб його розігнати до розмірів кінотеатру і зробити якісний звук, і зображення і все інше, потрібно долучати команду спеціалістів. Також ми залучили класних дуже музикантів, класних звукорежисерів, все, але це стало можливим лише завдяки одному. Завдяки тому, що ми оголосили спільно кошт, і люди з усього світу почали надсилати нам кошти. Причому це було дійсно шоком, коли ми мали цей намір, написали про це, то ми ще не були впевнені, що це буде можливо, але 370 тисяч гривень ми зібрали протягом 2 місяців, і це дозволило нам 3 місяці без зупинки далі працювати. Тобто ми, власне, би і завершили навіть фільм, він був би в якомусь вигляді, можливо, не в такому, навіть, напевно, не в такому, як тепер. І на останньому етапі виявилося, що ми виграли 10-й конкурс Держкіно, Пічинг Держкіно. І це допомогло нам. От в цей момент ми між собою сказали, все, тепер буде фільм таким, яким ми мріяли. Вже тепер у нас будуть можливості завершити його. І нам вдалося зробити дійсно те, що ми хотіли. Звичайно, багато хто був на етапі, засмучений, чи яким словом виразити, змучений. Ось. Бо насправді, дійсно, поки ми не добивалися того, чого хотіли, то тиснули, вимагали, погрожували. Зараз наразі цей фільм мають змогу побачити глядачі по всій Україні. Зараз ви знаходитесь в Італії. Яка подальша доля фільму? Які країни його ще побачать? Найближчим часом це буде поїздка в Канаду. Це майже місячний тур такий буде, що другий день буде показ фільму. Щодень, 26. Чи це буде для більш загального кола глядачів? Там будуть різні покази. Будуть загальні покази в кінотеатрах, а також окремі покази для українських шкіл. Я сказав, що фільм не має вікового обмеження, і насправді особливо в діаспорі, це розуміють, що вони хотіли би виховувати своїх дітей на таких фільмах. Тому будуть покази зараз. Перша це буде Канада, поруч там буде Нова Зеландія, зараз дати ми ще узгоджуємо, Португалія, Іспанія і Франція. Франція – це, мабуть, що така велика друга прем'єра після українського, оскільки половина фільму і, власне, половина життя нашого героя проходило у Франції. Принаймні, історія про українця, який став європейцем, але попри все залишився українцем. Іван Ясній, Леонід Кантер, режисери фільму «Міф» були скайпом з Італії з нами на зв'язку. Дякую вам, хлопці. Вдалої прокатної долі вашому фільму. Дякую. Ми з вами прощаємось. Ранок на телеканалі АТР продовжується, переходить у день. Передаю інформаційну естафету своїм колегам, а вам бажаю гарного дня.